плюс-минус влагу до пам'яті в телефоні, може трошки копи знімати. О, без вебки, без телефона, просто камерою. Е, бля, річки. Не знаю, мене просили якось зняти щось про природу. Ну, о, я на природі. Не знаю, тут не дуже... Взагалі це місто все років 3 назад ніколи не був навіть. Обично там вийшов, там вийшов, обично я все був. Хоча жив біля річки. Все обично вийшов тільки туди дивився, а от то я недавно. Дуже недавно. Мені тепло, хоча вже осінь. Давно, 16-го, по-моєму, якщо не путаю. Ну люди воєнні, плюс 25 показує. Плюс 25 доволі тепло. Так непривично, я повністю не бачу себе в кадрі камери. Вже так відвик знімати, а я повністю так знімав останній раз. Ну, по-моєму, звідси гарний вид. Не минути всього. Ну, ліпше, ніж обично. Обично в мене і поменше пам'яті. Ну, на ріку можна і од'єльню. Такого зацепив телефон. Трошки коряво знімаю. Давайте тут підемо там. В принципі. Давайте тут чуть-чуть підемо там. Якби знав, що буду щось знімати, зробив би свою палку. Буду проще. О, на відстані би знімав. Тут обично роблять барбекю. Бачите, тут теж якось файно, тут спокійно в піночку можна. Як, не знаю, от, от тут внизу я обично не буваю в піночку, так не дивлюся, мені скучнувато більше тут би динаміки, там вода, но тут теж непогано. В принципі, як, в принципі якийсь пікнічок спокійно можна зробити. Не знаю, немає ніякої теми, просто включив камеру, мене, не знаю, мене просили, я знімаю. По вашим відео, по вашим заявкам, як я десь на природі. О, він тебе написали вже давніше, але думаю, ті люди ще би хотіли. Старий міст. А, люди все говорять, що він зламається деякі, але мені здається, він постоїть довше, чим мова, його ж ніхто не трогає. Взагалі ніхто. Ну, зараз я дойду і дійду от до це і пану викличу. Ну, викличу. Певно викличу. За кемпер я знову нажав на кнопку. Я не знаю, ці відео з'єднаю три, бо тут неможливо, треба селфі палку, неможливо не нажати. Ладно. Просто виложу три на шоу. Кіно, не знаю, це місце мені треба якусь, де, будто бобритку, плекіно бобро. Може тут є бобри, ну це просто повно водою. Просто похоже. Ну, а звідси видно новий міст. Новий. О, старий лавілєля. Цими пілками. Ладно, от такі коротенькі. Пока.